Весняний марафон в усіх чоловіків радянського і пострадянського періоду до цього часу викликає справжні священні страхіття. Вісімка, ніби закодоване число, може перетворитись на петлю стосунків з дружиною, тещою, мамою, сестрою чи подругою. Адже потрібно врахувати кожної з них улюблені фасони, не переплутати аромати і запам'ятати палітру кольорів. Але найголовніше – вдало обрати ресторан. Щоб не підвели інтер'єри кухні, а персонал розквітав чемністю. Щоб програма вечірки відзначалась інтелігентністю і навіть без краплень непристойностей, а музика видавалась надзвичайно приємною. А все це разом, помножене на десятки щасливих облич, відбулось у ресторані «La Chanta». Заповнена зала означає не менш повну і майже бойову готовність кухні, де шеф-кухар Ігор Вовк чітко віддає накази кухарям. І в той же час ніби тренер, який не залишає поле гри, відповідає за усі основні кулінарні подачі. Цьогоріч тому «La Chanta» розсунув кордони високої кухні, яку до цього часу сповідали столичні ресторани преміум-класу. В епіцентрі гастрономічного стилю виявилось Середземне море. А їжу в ілюмінаторі видно усім, хто облюбував місце на першому поверсі закладу і взявся з інтересом спостерігати за злагодженими рухами кухарів. Прямо з-під ножа у точно визначений час до гостей відправляються краби і омари, а запашні томати пілаті дарують сонячний аромат Італії овочам і рису. Морський язик з розмарином приховує небезпеку того, що можна ненароком проковтнути свій особистий язик. І тільки куртуазність ведучого відволікала гостей від повного занурення у тарілі. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Меня зовут Татьяна. Татьяна. Так, Татьяна, на вас сегодня возложена серьезная миссия. Ви должны быть моей бусинкой, ви должны мне сьогодні помогати. Висока кухня не додає зайвих сантиметрів у талії. Саме тому писаних модниць не лякає кравецька стрічка. А гра у попелюшку показала стільки витончених щиколоток, що можна сміло замовляти цілу партію модельного взуття нового сезону. Поте вічна дамська проблема під назвою «Нічого вдягти» відмінилась відразу після дефіле. Якщо до цього часу хтось із гостей слабо вірив у перевділення, то Андре Тан легко і просто знайшов у залі і Мерилін Монро, і Ані Лорак, і навіть Тіну Тернер. Ви відправляєтесь зараз в гримерку, тому що нам чекають наші прекрасні стилісти-парикмахери, які вас переоденуть, перечешуть і перекрасять. Ці кілька вільних хвилин, поки гості очікували героїнь сценічного шоу, зайняли десерт. Як відомо, слабкість до солодкого відчувають усі, от тільки більшість це приховують. Однак у ресторані «La Chanta» це неможливо. Бальзамік на вермуті і соковита ягідна фантазія 8 березня стали відкриттям настільки сильним, що перед ними затьмарились усі інші подарунки із галантерейного світу. Так, схоже, Ігор Вовк такий причетний до таємниці світових володарів смаку. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. А я за тебя подгон. Девчонки, да. Если вы не хотите быть в этом образе, мы вас причешем обратно, поэтому без проблем. Пейте до дна и в гримерку.
Що ж, залишатися завжди собою – справді великий дар і суть знаходження власної свободи. У цей святковий вечір у Київ прийшла весна. Вона загравала із золотом Версачі і відобразилась у сяйні очей. Андре Тан просто допоміг радісному весняному настрою заволодіти гостями настільки, щоб вони могли навіть забрати його із собою. Пад бурне аплодисменти, ми зустрічаємо групу «Контрабанда», а ми пішли цілуватися. Мы действительно очень рады видеть улыбающиеся лица сегодняшних гостей, прекрасных девушек, прекрасных мужчин. И это плод нашей совместной работы. Частичка души каждого из людей, членов этой команды, этого заведения. Цікаво, про що мріє галантний і привітний директор ресторану? Хотелось бы, чтобы вот эта красота, которая присуща каждой женщине, она все-таки, отображаясь в стенах этого прекрасного ресторана, она действительно служила фоном, украшением для просто для вечера, для какого-то особенного дня в жизни. Или просто вот, знаете, как говорится, вот на улице дождь там, или снег, или ненастье, а ты приходишь в Лаченде, и ты получаешь здесь просто прекрасное, хорошее, теплое впечатление и отношение. Так, справді, жіноча краса і чарівність надихали на творчість не тільки поетів і художників, а й справжніх творців ресторанів. Віднині Лаченте стане провідною зіркою для тих, хто цінує в житті блиск і красу в усіх її проявах.